Вітаю, це знову я на стільчику посеред озера, і я прийшов сюди на рибачить. Це серія відео про дихання, і одразу я маю віднести знову ж таки до дисклеймера, який озвучив в минулому відео. Тобто зараз прослухайте, будь ласка. Я не є лікарем, спеціалістом, пульмонологом, гуру тощо. Моя спеціалізація – інструктор з оздоровчого цигун, розробник власної системи «Смарт-цигун». І тому не збираюсь закликати вас підписуватись на канал, ставити лайки, дизлайки. Навпаки, не підписуйтесь. Це мій власний канал і інформація на ньому, контент на ньому різнобічний і різноплановий. А дана серія відео – це моє власне бачення, мій власний досвід, спроба систематизувати, класифікувати і розкрити таку важливу тему, як дихання. Це друге відео, і перед початком серії я хотів би показати, розкрити, про що є в планах поговорити, яка картинка місцевості очікує на вас, на тих, хто забажає продовжувати проглядувати ці ознайомчі відео. Ну що ж, до розділів. Перше наше відео було про те, для чого взагалі потрібно займатися диханням, дихальними практиками. І це було першим відео. Друге, ось саме склад цього курсу, не курсу, серії відео. Далі ми обов'язково обговоримо застереження. Коли, в яких випадках не бажано займатися дихальними практиками в повному обсязі. В цьому ж відео проведемо розминку і роздихування. Обов'язкові елементи, обов'язкова частина дихальних практик в будь-яких системах. Наступним коротко розглянемо з прикладами найпопулярніші на теренах пострадянського простору систему Бутейко та Стрельнікові. В черзі за ними популярні у жінок Бодіфлекс і Оксісайз. Коротко про холотропне дихання та дихання Віма Хофа. Йогічні пранаями та йогічні техніки дихання. Вправи вокалістів, ораторів. Вправи музикантів духової секції. Вправи фрідайверів. Дуже коротко буде про чакральне дихання Ошо, суфійські техніки дихання і навіть дихання в християнській традиції. Наприкінці підійдемо до дихання в цигун. І останнім завершенням буде застосування різних типів, різних систем, різних підходів вдихання в будь-яких справах, вправах. І, як для прикладу, візьмемо найпоширеніший комплекс в цигун, оздоровчий, це бадуанзин, 8 шматків парчі, і розглянемо його, проробимо в різних типах дихання, отримавши універсальний інструмент для підтримання як здоров'я внутрішніх органів, дихальної системи, налаштування обміну речовин, налаштування свого сухожильно-м'язового каркасу, так і, в принципі, так і в регулюванні психоемоційного стану, нервової системи і так далі, і так далі, і так далі. От такий коротенький списочок. Ні, мабуть, що не коротенький. Але я буду намагатися з періодичною регулярністю опублікувати такі відео. Коротенькі відео. Це ознайомчі відео для того, щоб отримати карту місцевості і прийти до універсальної своєї власної, можливо, системи розуміння свого тіла, що є частинкою системи Smart Цигун. На цей раз також все. До зустрічі в наступному відео.